Росіяни продовжують ракетний терор Одещини. Регіон регулярно під балістичними снарядами РФ. Напередодні ворог знищив склад нової пошти в Одесі. Травмовано 14 людей. Більше про оперативну ситуацію в області поговоримо з Олександром Харловим, заступником начальника Одеської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, вітаю вас. Добрий вечір. Добрий вечір. Передусім, що відомо про стан потерпілих? Напередодні було відомо про одного шпиталізованого. Чи збільшилася кількість? Ні, на щастя, їх кількість не збільшилася. Внаслідок вчорашньої терористичної атаки Російської Федерації на мирну Одещину постраждало 14 осіб. 13 особам було надано медичну допомогу працівниками медичної служби на місці. Вони відмовилися від госпіталізації, але, на жаль, один чоловік, 32-річний хлопець, зазнав суттєвих пошкоджень, поранень, був доставлений до клінічної лікарні, були проведені чисельні оперативні втручання. На жаль, його стан є важким, але стабільним. Працівники медичної сфери роблять всі необхідні дії для його безпеки, і наразі його життю загрози немає. Скажіть, будь ласка, які наслідки прильоту, які масштаби руйнувань? Знаєте, останніми днями почастішали ракетно-дронові атаки Російської Федерації по нашому регіону. На жаль, сьогоднішня ніч не стала винятком для нас. Застосувавши попередньо встановлені дві балістичні ракети типу «Іскандер-М», російські війська завдали підступного удару по цивільній інфраструктурі Одещини, по мирному населенню. Пошкоджений зазнав логістичний склад нової пошти. Загорання відбулося на площі понад 3 тисячі квадратних метрів, але завдячуючи нашим працівникам ДСНС, пожежу та наслідки було ліквідовано. Наразі на місці події працюють правоохоронні органи, вони фіксують сліди злочинів задля подальшого розслідування. На обстріл Одеси відреагувала посол США в Україні Бріджит Брінк. Чиновниця заявила про необхідність посилити протиповітряну оборону регіону. А що кажуть іноземні гості міста з огляду на те, що Одеса – місто-порт? Чи акцентує місцева влада на посиленні протиповітряного щита? З ким ведеться діалог? Ви знаєте, військово-політичне командування як нашої держави в цілому, так і керівництво Одеської військової адміністрації постійно закликає партнерів, наших іноземних друзів задля надання допомоги саме щодо посилення протиповітряної оборони, захисту нашого неба, захисту наших співгромадян. Тому, використовуючи будь-яку нагоду, будь-яку можливість при зустрічах офіційних на території Одещини і поза неї, ми завжди наголошуємо, просимо у наших партнерів саме підсилення протиповітряної оборони для наших Збройних сил України. Пане Олександре, дуже дякую вам за розмову, за вашу роботу, за той час, який ви нам приділили. Це Олександр Харлов, заступник начальника Одеської обласної військової адміністрації, був у нас на зв'язку. Бажаю вам і всій Одесі за можливості спокійного вечора і ночі, якщо це можливо. Дякую. Навзаєм.